Ось це, ось такий янгу-охоронець. Ось він такий красивий. Ось він так виглядає. Оце у нього, щоб його на ялинку вішати, ось така штука. Це ви не думайте, що це щось таке зламано. Воно отак от зроблено, щоб його вішати на ялинку. Виглядає вона ось так от красиво. Ось. Ну, ось. Ось, вона така красива. Тут. Це янголятко. Янголятка така красива. Ось, вона сидить. Ну і ось, ніжки підігнуті. Ну, отак вона виглядає. Ось так їй краще видно буде. Тут снігу багато, тому фон сніговий я обираю поки. Тому що снігове янголятко, я думаю, дуже красиво споглядається ось так. Ось так у неї ручки складені, вона молиться. Ось у неї ніжки, бо вона на коліночках. Ось тут добре видно її ніжки, як вони підігнуті ось. З обох боків показую. Ось. Ну, отак. Добре видно. До речі, отак. Ззаду видно її ступні ніжок. Ось так от. Вона ось така молиться. Ось. Дуже красиво.